друзі, не втомлюємося вам бажати файного та бадьорого ранку. Сподіваємося, що цим відео ми вас максимально заінтригували до того, аби ви обов'язково відвідали книжковий арсенал, а до нас у студію вже завітали гості. Друзі, ми раді вітати у нашій студії письменницю Надійку Гербіш, одну з тиражі якої продаються найкращі в Україні книги, я так скажу, одної з найуспішніших українських письменниць з Тернополя, з Тернопільщини, зі Збаращини також. Але я знаю, що ти також і в Тернополі навчалася впродовж часу. Тому що можна і казати, що приналежність до Тернополя також. Вітаємо тебе тут. Ми знаємо, що доброго ранку, та не дає навіть привітатися. Я знаю, що у тебе буде дуже важлива подія на книжковому арсеналі. Вже завтра розпочинається цей надзвичайно важливий книжковий форум і мистецький форум для всієї України. І розкажи, будь ласка, про цю подію. Я знаю, до речі, вітаю. Та книжка, яку ти будеш презентувати, вона вже отримала декілька нагород, так. І обласних, і всеукраїнських. І от розкажи про цю подію більш детальніше, тим паче тема сусідства, я так розумію, яку от ми анонсували в цьому ролику, якраз вона є найбільш важливою саме стосовно твоєї книги. Так, моя книжка буде читатися публічно, у публічному просторі від агентства ООН у справах біженців. І для мене це насправді особлива честь, особлива радість через те, що я розумію, що вони, власне, працюють в тому напрямку, про який я тільки пишу. Так? Вони роблять дуже реальні справи, вони надають дуже реальну допомогу. І, власне, там, на книжковому арсеналі, будуть запрошені гості, будуть представники агентства, а також буде Марічка чи пані Марія Бурмака, лікароман, і я також сподіваюся бути там присутньою. Це буде презентуватися книжка, мене звати Марія. Так, але це скоріше публічне читання, оскільки вона вийшла 2 роки тому, така репрезентація, так. Якщо говорити про тематику цієї книжки, актуальність цих подій, вже пройшло 2 роки, як вважаєш, змінилось навіть от такий от маленький вклад от в світову спільноту, написання книги, змінилася якась ситуація в Україні зараз стосовно цієї теми? Теми біженців, впливу, мистецького впливу на ці чи інші соціальні процеси в Україні? Я сподіваюся, що десь так. Тобто я не бачу вже таких великих, серйозних впливів, які от можна якось вже калькулювати. Але з іншого боку, я бачу якісь речі, які відбувалися після того. І можу сподіватися, що долучилася до того процесу. Наприклад, навіть ця книжка, вона вийшла також шрифтом Брайля. Вона вийшла як аудіокнижка саме для спеціальних інтернатів, шкіл, для незрячих дітей. І тому я можу говорити, що інклюзія – це не лише про біженців, але про людей з особливими потребами. І коли ці 2 напрямки, вони якось переплітаються, воно показує ще одну грань нашого суспільства, показує про те, що ми готові приймати, ми готові йти на діалог, ми готові включати, так, от саме ось цей термін, включати в себе, долучати до своїх процесів людей, які чимось від нас відрізняються. Зрештою, ми згадали про те, що книга вийшла вже як 2 роки, так? А можливо, хтось про неї досі не чув. Зокрема, я насправді не знаю про цю книгу. Розкажи детальніше про сюжетність цієї книги. Я її написала, коли навчалася у Польщі, займалася, власне, темою інтеграції біженців. І навіть попри те, що я українка, яка моя країна межує з Польщею, так, і я мала би почувати себе дуже впевнено, бо навіть зовнішньо я не надто відрізняюся, так, якийсь код, дрес-код, він не надто відрізняється від дрес-коду їхнього. Але разом з тим я відчувала певний тиск, певну свою інакшість, і тому я писала від першої особи, від імені дівчинки, 9-річної дівчинки Мар'ям, яка приїжджає з якоїсь східної країни, не вказуючи якої, але ми можемо згадати, вгадати, впізнати через певні згадані елементи, що це, можливо, курдський Іран, тобто іракські курди, і вона потрапляє у цю іншу країну через те, що у її країні відбувається війна. І як, власне, вона адаптується там, як вона ходить до школи, як вона спілкується з вчителями, з однолітками, як вона знаходить собі друзів, як вона знаходить собі умовного
ворогів через те, що її називають терористкою, виключно через те, що вона виглядає інакше. Як вона починає розуміти, хто такі терористи, і як вона починає розуміти, хто така її сім'я для неї. І, власне, світ, як, якщо протиставити, так, отакий виходить дуалізм, моя країна – великий світ, але і там є її громадянкою. Ну, якось так. Хотів запитати, коли, власне, на Арсеналі ця подія буде представлена, в котру годину, в якому залі, тому що знаємо, що дуже важко потрапити на книжковий Арсенал, навіть усім авторам зараз, там програма обмежена, і які ще заходи передбачаються в тебе в цьому Арсеналі, зокрема, чого очікуєш від цієї виставки безпосередньо? Чи готова до засилля політиків, які будуть приходити здимкуватися, і то ештеблішменту, чи як це правильно назвати, які будуть піаритися на тому, що вони читають книжки? Ну, почну спочатку, що саме ця подія, вона буде відбуватися в неділю о 12-й годині в залі «Сфера». Ось, там буде, власне, це читання. Я не маю багато подій на цьому Арсеналі, через те, що мої нові книжки виходитимуть до форуму, а не до Арсеналу. Трошки ближче. Ось так, от, цей тех під Арсенал мені зараз не пасує. Ось, але в мене також буде кавування, яке організовують партнери Арсеналу, так, вони розігрують лоти, спілкування, кавування з письменниками. І, власне, я беру в тому участь. А інших подій немає, сподіваюся просто походити, подивитися донечці, купити якісь нові книжки, вона збирається зі мною, ось, поспілкуватися, так, от, власне, цього очікую, зустрітися з друзями, які приїжджають часто з-за кордону туди, так, бо вони не є в Україні, але все-таки до великих подій вони намагаються приїхати, ось, чи прилетіти зазвичай, так, і стосовно політиків, ну, мені здається, от є така гарна цитата, не пам'ятаю якось з такої співачки відомої, я чесно не пам'ятаю, яке її точно прізвище, коли вона всиновила дитину, їй сказали, що це піар. Вона сказала, чудово, давайте всі займатися піаром. І, власне, те, що політики будуть піарити себе через те, що вони дотичні начебто до книжкового ринку, ну, це їхні справи. Але якщо хтось, хто ними захоплюється, почне також читати, то це радше плюс, ніж мінус. Дуже гарна відповідь, насправді. Я просто зараз сів так. Заслухався, так, правда? Так. Зокрема, я знаю, що ти також брала участь в багатьох інших іноземних виставках, і вже і на форумі видавців в Україні, і на Арсеналі, і на багатьох українських і світових. Як ти бачиш зараз розвиток, мистецький розвиток, розвиток таких фестивалів в Україні? Раніше це все виглядало набагато гірше. Зараз кажуть, що ситуація, читаючи в пресі, що ситуація, зрештою, і змінюється на краще. Твоє бачення стосовно попередніх років і досвіду відвідування. Знаю, що ти на франкфуртську виставку, до речі, також брала участь. Найбільшу виставку у світі. Там можеш порівняти, розповісти. Так, до речі, до Франкфурта знову збираюся і відслідковую тенденції, тобто його готують, нову виставку франкфуртську готують ще від закінчення попередньої, або ще раніше, тобто воно йде такий, дуже тривала підготовка, дуже багато статей виходять, які готують ґрунт, так, готують людей культури, готують людей дотичних до того, а також готують людей зацікавлених у книгочитанні, у книговиданні. І можу сказати, що на насправді дуже позитивна тенденція в Україні. На лондонській виставці цьогоріч книжковий Арсенал нагородили, дали International Excellence Award, що дуже потужно, дуже класно, я надзвичайно тим пишаюся. О, що це моя країна, так, наше книжкове видання, наш фестиваль, він має таку достойну нагороду. І як планується програма, так, який йде відбір, як спілкується з читачами, власне, який йде, знову ж таки, посил до того, так само, як у Франкфурті, так, от книжковий Арсенал, він також починає робити ті самі процеси, запускати у суспільство, як великі міжнародні виставки, і мене це надзвичайно захоплює. Маємо все ж таки тенденцію до ліпшого. На завершення нашої розмови, стандартне запитання про творчі плани. Знаю, що ти вже сказала, що до форуму буде тебе дві книги. Щоб воно не виглядало по-дурному, то я не буду питати про творчі плани. Одразу розповідай, що чекати твоїм читачам у вересні, які саме дві книги будуть бачити. Як розумію, продовження трилогії про, зокрема,
чи «Мандрівки з Чарівним атласом», так? Так, так. Це вже вийде книжка про Париж, яка мені писалася довго і чомусь тяжко. Ось, хоча він мені подобається, моя донечка залюблена у Париж, але якось воно мені тяжко йшло. І вже тепер, коли я бачу результат, я тішуся, що я це зробила. Інколи так буває, що вимучуєш, шукаєш, як подати. Бо здається, ну, місто, ну, попсове, як подати його не попсово, бо воно ж насправді зовсім не таке. І я тішуся, що нарешті ця книжка буде з чудовими ілюстраціями Богдани Боднар, Бондар, перепрошую. І ще інша книжка, яка вийде у Свічаду, яку написали ми з донечкою удвох. І, власне, ілюстраторка та сама. І мені надзвичайно подобається ілюстрація її саме у цій книжці. Вони настільки теплі, настільки чудові. Це буде наша спільна четверта книжка, але найулюбленіша. Надзвичайно зачудована її підходом. Дійко, ми тобі дуже дякуємо, що завітали до нас на ефір. Бажаємо вдалого книжкового арсеналу, вітання, не знаю, передавай від усієї Тернопільщини і підтверджує на мене, що ми одна з найкращих областей, читабельних областей, зокрема, збагачених і письменниками, і видавцями, і книжками. І все, хай буде якнайкраще. Дякую. Дякую дуже.